Дари природи з української Венеції. На Дунаї починається сезон місцевого оселедця. Це дуже корисна риба, багата йодом та різними мінералами. Її вважають справжнім делікатесом, адже вловити дунайку можна лише навесні. На риболовлю вирушив Назар Буруха. Вилківчанин Віктор Рибалець з діда-прадіда щойно повернувся з Тоні. На місцевому селангу – це місце на Дунаї, де рибалки закидають сіті, аби впіймати найголовнішу в цьому сезоні здобич – дунайку. Сезон цього оселедця починається навесні, коли він заходить із Чорного моря до Дунаю на нерест. Для вилківських рибалок це ж не основний заробіток. Більшість людей, по крайній мірі, Вілкова, ті, хто працює на сельодку, от, собственно, заробіток, який отримують, вони накапливають і там вже якби розподіляють. З Тоні рибалки можуть прийти з кількома десятками кілограмів риби, а можуть повернутися порожніми. Це рибалка. Ага. Рибалка. Ти ж не бачиш, що там в воді. Ти сподіваєшся, ти стараєшся, ти робиш свою сторону, а там як природа вже поверне. Цього року через холодну погоду активний сезон дунайки почався лише наприкінці березня. Сьогодні добре, по сравнению з прошлими днями сельодки просто не було. От і сьогодні вона пішла і достатньо, слава Богу, в общем. Останні кілька років, скаржаться чоловіки, риби небагато. Пов'язується із відсутністю течії та зменшенням води у Дунаї. Тож, аби більше заробити, люди можуть працювати цілодобово. Як кажуть у Вилковому, місяць рік годує. Вони не відпочивають, люди стараються працювати як можна більше. Тому що сіль йде місяць-два з половиною і все. У досвіда дунайку розвозять по базарах. Продають кілограмами. 60, 65, 70 гривень. Вона розсипається, ящик наклоняється. От величини сельодки. От є маленька, да? Є поменше, є крупней. Є от така, є крупней, да? Вона ж не буде по одній ціні. Втім, натрапити на вилківську дунайку можна і на одеському привозі, і на київській Бессарабці. Ціна від 60 гривень за штуку. Але воно того варте. На смак ця риба ніжніша за звичайний оселедець і багатша на омегу-3. Найпоширеніший спосіб приготування – засолювання. Спершу дунайку треба добре вичистити, вимити, замочити на 20 хвилин, а вже після цього можна і солити. Місцеві подають таку рибу на стіл вже за кілька годин. А ще вилківські рибалки дунайку варять з картоплею, сіллю та лавровим листом. І навіть смажать. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.